На Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро поїде 3 чернігівських спортсмена. До складу Олімпійської збірної України потрапили стрільчиня Олена Костевич, боксер Дмитро Митрофанов та легкоатлетка Ольга Бібік, повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету України. Загалом українська команда налічує 205 спортсменів з 27 видів спорту. Повболівати за земляків зможемо вже зовсім скоро. 31-ші літні Олімпійські ігри розпочнуться 5 серпня і триватимуть більше 2 тижнів.